В Одеській області на паромній переправі мало не замерзли двоє нелегалів. Ізмаїльські прикордонники виявили двох знеможених чоловіків, які намагалися потрапити до України паромною переправою Орлівка і Сакча. У Держприкордонслужбі повідомили, що порушники кордону їхали на осях напівпричепа. На вулиці було 7 градусів морозу, і чоловіки замерзли настільки, що не могли навіть поворухнутися. Прикордонники допомогли їм вибратися, надали їм першу допомогу та нагодували. У чоловіків не було документів, але вони розповіли, що є громадяни Палестини. Особи порушників наразі встановлюються. Їм виписали адмінпротоколи за спробу незаконного перетину державного кордону, після чого передали румунським прикордонникам. Крім того, перевіряють водія фури, громадянина Туреччини, який міг сприяти перевезенню нелегалів. Представники Державної прикордонної служби надали їм допомогу, зігріваючи напої та їжу. Зі слів, дані особи являються громадянами Палестини. Наразі з ними проводяться фільтраційні заходи для встановлення обставин правопорушення.